їх розсортували на три категорії: найважчі, середні та найслабкіші. І тобто найважчі будуть зимувати щонайдовше, з тими, хто важить недостатньо, їх будемо годувати, а з ті, які найслабші, їх годують зараз. Тобто ми будемо їх декілька днів інтенсивно годувати, після цього вони відновлять свій запас жиру і будуть також зимувати, а потім будемо перебирати наступні.